кожним роком все більше платників податків користуються послугами Центру обслуговування платників при Чернігівській об'єднаній податковій інспекції. Найчастіше до клієнтського центру чернігівці звертаються з питаннями реєстрації бізнесу. Адміністративні, консультаційні та інформаційні послуги – все, що потрібно як досвідченому платникові, так і підприємцю-початківцю. З початку року до Центру обслуговування платників звернулося майже 85 тисяч платників, підприємців та юридичних осіб, а також громадян за отриманням таких послуг. Зокрема, реєстрація платника єдиного податку, видача картки платників податку, реєстрація РРО, видача довідку про відсутність заборгованості з платежів до бюджету, реєстрація книги обліку доходів та витрат, видача довідки про сплату податків. На допомогу платникові у клієнтському центрі розміщена друкована продукція. А на інформаційних стендах – зразки заповнення заяв та податкової звітності. У залі очікування на моніторі постійно транслюється актуальна інформація з питань оподаткування. Також тут є безкоштовний доступ до мережі Wi-Fi. Відвідувачі центру мають змогу скористатися базою податкових знань, безкоштовною мережею інтернет та сервісами ДФС України за допомогою сервісу «Гостьовий комп'ютер». Якщо самому розібратися з інформацією важко, є можливість проконсультуватися з необхідних питань безпосередньо з кваліфікованими працівниками центру.